Мальовнича природа радо зустріла гостей. Природній заповідник Розточчя та екоцентр Яворівського національного природнього парку відвідали 20 дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Організував цю поїздку Ротарі-клуб «Львів Леополіс». Учасники подорожі мали змогу познайомитися з людьми, що захищають навколишнє середовище, дізнатися більше про їх роботу, насолодитися красою природи та затишком. В історичному музеї «Ера», який теж не оминули своєю увагою діти, на них очікувала пізнавальна зустріч зі старожитностями краю. А музей художніх ремесел Яворівщини, художнього професійно-технічного училища імені Йосипа Станька, підготував відповіді на питання, які могли турбувати гостей, які професії можна опанувати в училищі, яким є підхід до навчання у закладі, і допомогти вже зараз зробити крок до визначення майбутньої професії. Спонсор показу «Роторі-клуб Львів». Служіння людству з 1935 року. Добрі справи примножуються. Долучайся!